Готельний комплекс «Камелот» розташований за 9 кілометрів від центру Ужгорода, біля підніжжя гори, над якою височіє старовинний Невицький замок. Спортивний комплекс «Камелот» запрошує ваш клуб для проведення навчально-тренувальних зборів з футболу. Це прекрасне місце для відновлення сил після складних матчів. Унікальні методи тренувань для створення додаткових навантажень та покращення спортивних навичок футболістів. Три комфортні роздягалки з душовими кабінками, окремі для кожної команди. Можливість проведення товариських або ж тренувальних матчів з командами ближнього зарубіжжя та Європи. На території комплексу розташоване футбольне поле зі штучним покриттям 105x58 метрів та футбольне поле з трав'яним покриттям 105x68 метрів, а також великий тренажерний зал з тренажерами на всі групи м'язів та професійним тренером. До ваших послуг спортивний інвентар для проведення тренувань. Критий басейн з підігрівом глибиною 1,8 метра. Спеціальні оздоровчі процедури для футболістів. СПА-зона для відпочинку та відновлення сил після виснажливих тренувань. Масажний кабінет. Королівська розкіш у поєднанні з сучасним дизайном створюють комфортабельні умови для відпочинку. Тут панує атмосфера спокою та гармонії. Трьохразове харчування, причому шеф-повар складає меню із врахуванням ваших побажань та особливостей харчування. Спортивний комплекс «Камелот» – це королівські умови проживання. До ваших послуг – двомісне розміщення у комфортабельних номерах, сучасний конференц-зал з технічним устаткуванням для проведення теоретичних занять. Наша адреса – Україна, Закарпатська область, Ужгородський район, село Кам'янеця, вулиця Ужанська, 28.